Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Це вас хвилює». Я її ведуча Галина Щерба. Кожна дитина має право на освіту. Та є діти, яким потрібні особливі умови для навчання. Саме про таких дітей ми поговоримо сьогодні із нашою гостею. До нашої студії завітала Надія Руденко. Це заступник начальника відділу дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти Департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Нашу розмову, мабуть, почнемо з того, з відповіді на запитання, хто такі діти з особливими освітніми потребами? Доброго дня всім. Діти з особливими освітніми потребами – це ті діти, які потребують навчання за спеціальною програмою, за спеціальними підручниками. І, звичайно, потребують, щоб ми їм створили особливі умови, в яких їм було б дуже комфортно. Скажіть, будь ласка, а яка кількість таких діточок в нашій області, які відвідують дошкільні навчальні заклади та школи? Якщо брати статистика, діти з особливими освітніми потребами, це діти з інвалідністю, в нашій області в 2016-17 навчальному році навчається майже 2,5 тисячі дітей з інвалідністю різних нозологій. Це із вадами слуху, зору, з порушеннями опорно-рухового апарату, затримкою психічного розвитку, інші нозології. І саме з особливими освітніми потребами, які навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах, у нас таких дітей 492 дитини. Ну, це чималенька кількість, і їм треба надати особливі умови і застосовувати особливі форми навчання. А які ж форми навчання, яким формам навчання віддається перевагу у роботі з такими дітлахами? З усіх дітей з інвалідністю у нас в області 1500 дітей навчаються за денною формою навчання. Тобто разом з усіма дітками свого віку ходять, це можуть бути соматичні захворювання, інвалідність, яка не потребує спеціальної програми і спеціальних підручників. Навіть кадрове забезпечення, їм достатньо вчитель, який викладає в даному класі предмет. А є діти, які перебувають на індивідуальній формі навчання, це 499 дітей, це 500 дітей, які перебувають вдома, і до них приходять вчителі і викладають їм той чи інший предмет вдома. І є діти, які перебувають на інклюзивному навчанні у загальноосвітніх навчальних закладах. Я думаю, що потрібно розшифрувати цей термін для непосвідченого глядача. Значить, інклюзивне навчання – це дитина з особливими освітніми потребами приходить до класу. Її чекає асистент вчителя, її чекає логопед, практичний психолог, вчитель, який викладає в даному класі. Таких дітей у нас по області 20, і 22 дитини навчаються в інтернатних закладах. Це в основному діти з порушеннями опорно-рухового апарату, які пересуваються на візках, які пересуваються самостійно. Діти з порушеннями слуху. Це ті, які зробили своєчасно операцію кохлеарного імплантанту і зараз перебувають в загальноосвітньому навчальному закладі. Це діти із спектром аутизму. Такі діти відвідують загальноосвітні навчальні заклади і навчаються з усіма дітками. І доволі таки є у нас такі позитивні зрушення. Є діти, які навчаються у спеціальних класах в загальноосвітніх навчальних школах. В місті Миколаєві у нас таких 5 закладів, а інклюзивних класів 8. Отже, такі дітки мають змогу разом із своїми ровесниками отримувати необхідні знання для подальшого життя. Звичайно, це, мабуть, найкращий з варіантів, які є для таких дітей, тому що вони не тільки навчаються, вони просто живуть разом зі своїми ровесниками, своїм дитячим життям. Це і веселі перерви, це і уроки фізкультури, це уроки малювання, де вони можуть весь час спілкуватися зі своїми однолітками. Мабуть, це і їх соціальна адаптація і перебування в їхньому шкільному подвір'ї. Важливість інклюзивного навчання має велику роль в загальноосвітньому просторі. І вже є досвід, так, в цих умовах роботи?
Є, звичайно. Ми сьогодні можемо сказати про навчання дітей, які пересуваються на військах. Це одна із, мабуть, найболючіших питань і проблем в нашому суспільстві, тому що для того, щоб дитину влаштувати на інклюзивне навчання, нам треба зустріти її. Треба, щоб був готовий і педагогічний колектив, і учнівський колектив. Це перш за все, мабуть, і наша влада має бути готова, тому що нам треба підготувати шлях від дому до навчального закладу за місцем проживання цієї дитини, а також підготувати сам педагогічний колектив до зустрічі з цією дитиною і учнівський колектив. Але на сьогодні в школі-інтернаті номер 3 у нас таких 6 дітей і маємо дуже гарні позитивні результати. Діти беруть участь і позаурочних заходах. Це і наша школа прикладних ремесел, академія творчості, там у нас теж дітки є, які пересуваються на візках. І в цьому навчальному році, 53-й школі, ми зустріли дитину, яка пересувається на візку. Тобто поступово в нас, в Южноукраїнську, є позитивні результати, і навчальний заклад добре зустрів таких дітей. Я думаю, що будемо працювати і далі в такому напрямку. Ну, я думаю, і батьки, і вчителі зацікавлені в тому, щоб і результати навчання відповідали сподіванням, результати навчання дітлахів. І, звичайно, щоб почувалася комфортно така дитина у класі, у своєму середовищі, і інші дітки також разом із нею почувалися комфортно. А як забезпечуються умови у Миколаївській області щодо саме таких дітлахів з особливими потребами? Ви знаєте, мабуть, одним із найважливіших умов – це кадрові питання. Сьогодні, на превеликий жаль, ми ще не готові в повному обсязі забезпечити кадри для зустрічі таких дітей. А нам потрібні дефектологи, логопеди, практичні психологи по роботі з дітьми з інвалідністю, з особливими освітніми потребами. Нам потрібні соціальні педагоги. Це, звичайно, несе за собою низку деяких питань, які потребують вирішення і на вищому рівні, це і внесення змін до штатних розписів, тому що і потрібен і лікар в школі, що був, і медична сестра, і фізичний реабілітолог, який буде надавати безпосередньо допомогу в правильному, мабуть, врегулюванні надання освітніх послуг вчителю і асистенту вчителя. І, мабуть, перш за все, це психологічний настрій, як колективу, як дітей, як самої дитини, щоб вона влилася в колектив. І тому у нас працюють і психологічні служби в навчальних закладах, і в області. Звичайно, кадрові питання – це, мабуть, проблема багатьох галузей. Але в педагогіці результат відсутності таких кадрів, мабуть, це одна із найважливіших. Так, тому що ми можемо придбати корекційне обладнання, але як користуватися, як навчити дитину користуватися ним, це треба, звичайно, педагог. А як вирішуються такі питання? На сьогодні кадрове питання, звичайно, проводимо таку лінію пропаганди серед молодих спеціалістів, педагогів, щоб отримувати другу вищу спеціальну освіту, корекційну освіту. І, звичайно, що ми робимо сьогодні, це курси підвищення кваліфікації тих вчителів, в яких навчаються в класі діти з особливими освітніми потребами. Сьогодні Миколаївський обласний інститут післядипломної освіти проводить дуже багато роботи з даного питання. Є спеціальні групи практичних психологів, соціальних педагогів, вчителів початкових класів, вихователів дошкільних навчальних закладів, які вивчають методику роботи з такими дітьми, а також психологічне взаємодія учителя і дитини, асистента учителя. Є курси асистентів вчителів, є спеціальні курси для вчителів-предметників, які викладають в спеціальних школах, але туди можуть прийти і педагогічні працівники із інклюзивних класів. Є в Миколаївському інституті післядипломної освіти Центр практичної психології і соціальної роботи, саме який надає консультативну допомогу і батькам, і педагогам в роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. Ви торкнулися кадрових питань і кадрових проблем. Хотілося б ще дізнатися про інші необхідні умови для освіти, для надання освіти діткам з особливими потребами.
Сьогодні є дуже багато таких прогалин, які треба, як кажуть, закрити, щоб створити ці умови. Але найпершим, першими є це створення умов і шлях дитини до навчального закладу. Це треба подивитися і на доріжки наші, і ті на самі пандуси. Транспорти, пандус. Це і, перш за все, туалетна кімната для дітей, які мають порушення опорно-рухового апарату. Це і під'їзд таких дітей до шкільної бібліотеки, до шкільної їдальні. І тому на сьогодні... Реально вирішити. Реально можна вирішити. І сьогодні вийшла постанова Кабінету міністрів України в лютому місяці, 14 лютого, за номером 88, про те, що порядок та умови надання субвенцій з державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. І що сьогодні, це значить? Що це значить? А це значить, що кожна дитина, яка навчається в інклюзивному класі, в загальноосвітньому навчальному закладі, на неї будуть виділятися кошти 20%, з яких йдуть, кошти йдуть на корекційну роботу, це і на ритміку, це на лікувальну фізкультуру. Обов'язково з них йдуть відсотки на придбання корекційного обладнання, наочності, дидактичних матеріалів. І сьогодні хотілося б звернутися до всіх начальників відділів освіти, директорів загальноосвітніх навчальних закладів, до голів об'єднаних територіальних громад, про те, що держава зробила дуже хороші кроки і серйозні кроки до інклюзивного навчання дітей з особливими освітами у загальноосвітніх навчальних закладах. Тому що такі діти більше йдуть в школи-інтернати, в спеціальні школи-інтернати, де є спеціальні обладнані класи, кабінети, є фахівці. Але на сьогодні влада на місцях повинна турбуватися про те, що дитина має виховуватись в сім'ї. І сім'я має теж брати участь у навчально-виховному процесі в школі за місцем проживання її дитини. І, мабуть, створення районних, міських психолого-медико-педагогічних консультацій – це теж один із важливих акцентів, на що треба звернути владі на місцях. Тому що раннє виявлення освітніх потреб, раннє виявлення вад у дитини – це є прерогатива психолого-медико-педагогічної консультації. І хотілося б, щоб сьогодні звернули увагу на це. Ну, на Заході і в світі є успішний досвід по вирішенню подібних проблем. І ми бачимо, що виростають дітки розумні, талановиті, потім приносять користь суспільству і живуть повним життям. От ви назвали декілька завдань, які стоять перед районною, міською владою, очільників області. Що б ви от хотіли звернутися зараз, щоб підкреслити? Все-таки хотілося б звернутися до всіх, перш за все, до батьків, щоб вони не закривалися в собі, приходили на консультацію до фахівців, які нададуть, я думаю, кваліфіковану їм допомогу в тому, щоб вони привели своїх дітей у навчальний заклад, і діти змогли соціалізуватися. І хочеться звернутися сьогодні, перш за все, до керівників навчальних закладів, щоб проводили психологічні тренінги, зустрічі з психологами, з соціальними педагогами щодо зустрічі дітей з особливими освітніми потребами у своїх навчальних закладах. Це дуже важливо. Щоб зустрічалися з батьками, тому що батьки теж потребують нашої уваги, як і їх діти. Їм треба допомогти в тому, щоб дитина їхня була така, як всі. У нас проходить програма «Крок за кроком», я не пам'ятаю, мабуть, з 2000 року в Миколаївській області, і активно працює Інститут післядипломної освіти в даному напрямку. І у нас дуже багато проводиться психологічних тренінгів, зустрічей, навіть з батьками, які є асистентами таких дітей з особливими своїми потребами у школах. І вони діляться своїм досвідом, як зробити краще для таких дітей. Я думаю, що ми разом з ними впораємося з даною проблемою. Це не є проблемою, не буде проблемою, це буде просто наше реальне життя, тому що діти повинні бути такі, як всі.
І я думаю, що тут будуть доречні поради батькам, що треба робити, ось розписати такі кроки, куди звертатися, щоб не залишатися із своєю дитиною на самоті і закритими від зовнішнього світу. А що треба робити, щоб ось всі ці форми, які, про які ми з вами зараз говорили, були застосовані? І щоб дитина могла отримати якісну освіту. Перш за все, я хотіла порадити батькам, особливо тим батькам, діти яких перебувають на індивідуальній формі навчання, звернутися до фахівців психолого-медико-педагогічних консультацій. В нас є в місті Миколаєві, в місті Южноукраїнську, місто Первомайськ, Вознесенськ, Доманівський район, наша обласна ПМПК, яка знаходиться по вулиці Наваринська, 6, де є фахівці, які б могли порадити, чи зможе їхня дитина навчатися на інклюзивній формі навчання в загальноосвітньому навчальному закладі, що для цього потрібно, як потрібно готуватися, і яку програму, за якою програмою треба навчатися дитині, яку форму навчання вибрати. Я думаю, що фахівці нададуть консультації. Можливо, зменшиться ота кількість, 500 дітей на індивідуальній формі навчання, зменшиться до мене наступний навчальний рік. І побажати батькам, щоб навіть якщо ви на індивідуальній формі навчання дитина знаходиться, відвідуйте навчальний заклад, до якого прикріплена ця дитина, відвідуйте позашкільні навчальні виховні заходи, відвідуйте позашкільні заклади для того, щоб розвивати творчість дитини. Адже такі дітки дуже творчі. І якщо взяти, наприклад, оцей день 1-3 грудня щороку, коли відзначаємо День осіб з особливими освітніми потребами, то ми бачимо виставку творчих робіт таких дітей, які захоплюються кожен дорослий, який проходить. Іноді дорослий таке не може зробити, як зробить ця творча дитина. Тому на сьогодні, перш за все, батькам, педагогічним працівникам звернення, будь ласка, віднесіться до дитини дорівно, як до всіх. У нас ще з вами є час для розмови, і хотілося б, от ми вже дійшли до батьків, так? І ще про батьків поговорити, і про те, про що з батьками, власне, слід говорити, на що їм звернути увагу. Тому що це саме їх відповідальність, правильно, щоб дитина росла щасливою, здоровою і отримала якісну освіту. Я б все-таки хотіла б сьогодні звернути увагу батьків, мабуть, на те, що вони повинні влаштовувати свою дитину на навчання, на інклюзивне навчання за місцем проживання біля свого будинку, щоб дитина могла соціалізуватися і знати шлях до школи, шлях до інших будівель, до аптеки, до магазину, до пошти. І щоб дитина могла подолати цей шлях самостійно в майбутньому. І батьки, перш тобто, за все, повинні зрозуміти... Тобто вже з маличку привчати до самостійності, як і звичайну дитинку. Да. І повинні зрозуміти, що, мабуть, оця субвенція, яка сьогодні виділяється державою, коли гроші ходять за дитиною, це буде виділено на її дитину, на дитину з особливими освітніми потребами. І якщо дитині треба придбати корекційне обладнання, то мама має порадитися із фахівцем, який працює з дитиною, із психологом, із учителем. І навіть сама прийти запропонувати, ось моїй дитині буде краще, якщо ви використаєте ось цю наочність або ось цю, бо ми використовуємо, а потім ускладнювати з часом використання іншого корекційного обладнання. Це має звернути кожен батько. Ми сьогодні зустрічалися із батьками, Олексій Довгих, і як ініціатор був, з батьками саме про впровадження цього інклюзивного навчання. Ви знаєте, я дивлюся за результатами останніх 5 років, то цей рік був такий найактивніший зі сторони навіть керівників навчальних закладів, але недостатньо. 500 дітей на індивідуальній формі – це дуже багато. І хотілося, щоб кожна дитина, хоч би друга дитина, хоч би перша дитина потрапила у загальноосвітній навчальний заклад. Сьогодні хочу звернутися і до об'єднаних територіальних громад, тому що з'явилися потреби цих дітей у навчанні в загальноосвітніх навчальних закладах.
Держава піклується, виділяє кошти, тому треба створювати саме на місцях. Можливо, потрібно замовляти автотранспорт, який буде підвозити таких дітей, і корекційне обладнання, і вивчати досконало ті потреби, які необхідні. Сьогодні Департамент освіти надіслав листи начальникам відділів освіти і головам ОТГ з таких питань перспективи, коли ми повинні очікувати цю дитину з особливими освітніми потребами в наш навчальний заклад. І просимо сьогодні, звертаємося до батьків, будь ласка, діти віком від 3 до 5 років, які мають особливі освітні потреби, і ви бачите, що ваша дитина буде навчатися в інклюзивному класі, як кажуть, зарані треба повідомити про це навчальний заклад, щоб перш за все готували педагогічних працівників і кадрові питання. Це дефектолог, логопед і практичний психолог. Треба звернутися до керівників з тим, що необхідно, щоб зустріли дитину в школі. Це дуже важливо. І на це виділяються кошти. Так, для цього потрібен час. Час, звичайно. Тому що іноді батьки приходять в травні місяці і кажуть, ми йдемо до першого класу. Наприклад, ми пересуваємося на візку, і нам треба умови в нашій школі біля нашого дому. Ви зрозумієте, що це треба виділити кошти. Це треба знайти фахівців, які, звичайно, зроблять і туалетну кімнату, і класний кабінет, і підготують і фахівця, асистента, вчителя, тому що треба подивитися, за якою програмою, і замовити підручники. Це дуже важливо. І батьки сьогодні повинні думати про те, що підручникове забезпечення, методичне забезпечення – одне з найважливіших питань. Як працювати з дитиною, по чому будемо працювати, які будуть умови створені. Перш за все, це батьки повинні відкриватися перед освітянами. От не говорили ще про підручники, про наочність. Чи взагалі існує програма для навчання таких дітей? Звичайно, є програма, спеціальна програма для дітей з особливими освітніми потребами різних нозологій. Є, наприклад, програма для дітей з порушеннями зору. У нас є підручники шрифтом Брайля. І сьогодні у нас в Березнігуватому навчається, це в сільській місцевості, дуже далеко від центру, дитина тотально сліпа, яка навчається за підручником шрифтом Брайля. І сьогодні подяку, можна сказати, районному відділу освіти за те, що навіть працівники районного відділу освіти вивчили методику викладання шрифтом Брайля, читання текстів. І, звичайно, сьогодні їм треба подумати, як придбати комп'ютерну техніку для тотально сліпої дитини. У нас сьогодні є діти з порушеннями слуху, які навчаються в інтернатному закладі, а у них і за місцем проживання є діти в області, які будуть потребувати уваги такі в загальноосвітньому навчальному закладі. Треба подумати, як сурдоперекладач повинен бути, сурдопедагог. Інститут післядипломної освіти протягом останніх 3 років проводив курси вивчення жестової мови для того, щоб можна було працювати з такими дітьми. Ви знаєте, на ці курси приходили батьки, пересічні громадяни, методисти, вчителі, тобто ті, які будуть дотичні до навчання дітей з особливими освітніми потребами. Тому що наші діти, які мають порушення слуху, вони вступають і до вищих навчальних закладів, і до професійно-технічних навчальних закладів, і скрізь треба такі фахівці. І виступають, і завойовують, да, медалі, завойовують спортивні нагороди, творчі нагороди. Так, я думаю, що сьогодні нам дуже потрібна і логопедія, тому що дуже багато затримкою мовлення. І ще хочу одне сказати сьогодні, як інформацію довести до батьків, що постановою Кабінету міністрів призупинено набір дітей, класи для дітей з затримкою психічного розвитку в інтернатних закладах. У нас в області таких 2 заклади проводили навчання дітей з затримкою психічного розвитку. Що сьогодні батьки дуже хочуть, бо мають там фахівців гарні заклади, то сьогодні такі діти мають право і навіть зобов'язані навчатися за місцем проживання в загальноосвітньому навчальному закладі на інклюзивній формі навчання. А для цього треба закладу готувати логопеда, практичного психолога. Розумієте, нам треба інформація від батьків. Батьки будуть давати запит, але тобто відгук на такий запит є. Да, і ми будемо вже складати програму. Батьки не залишаються сам на сам. Звичайно, ні. Наш телефон можу дати 37 87 11. Це
телефон мій особисто, можу консультацію надавати з проваджень інклюзивного навчання. 37-92-99 – це відділ дошкільної, загальної, середньої, позашкільної освіти. Саме там займаємося інклюзією, інклюзивним навчанням і навчанням дітей з інвалідністю. Будь ласка, звертайтеся. В нас є обласна психолого-медико-педагогічна консультація, які дуже гарні мають фахівців і працюють з такими дітьми. І я думаю, що разом з батьками нам треба активізувати таку роботу, роз'яснювальну, консультаційну, надавати допомогу нашим дітям. Я дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії і за увагу до кожної дитини в нашій області. Сподіваємося, що всі дітки виростуть щасливими, гарно освіченими. Саме головне, щоб вони отримали освіту і соціалізувалися, і були разом зі своїми ровесниками, такі як всі. І шкільні роки згадували потім дорослому житті і задоволенням. Дякую вам. Прощаємося з вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.